заяву залишити без розгляду. Дозвольте ваше ще. Дозвольте ваше ще. Я хочу, не зловживаючи правом, заявити відвід головуючому. Чому? Тому що тільки що ваша честь відмовила в заяві про відвід, яка не стосувалась, не адресувалась вам абсолютно. Її мав розглядати суддя, на якого через автоматизовану систему мало бути розподілено. Ви могли тільки що або оголошувати перерву, або не оголошувати. Але ваша честь, порушення закону, одноосібно відхилила заяву. Це нова обставина, згідно якої я заявляю вам відвід. Дякую. Судді по закону. Так, будь ласка, до порядку в судовому розгляді. Інакше будуть вжиті заходи щодо порушників громадського порядку в судовому засіданні. Прошу вас, не перешкоджайте судочинству. Оскільки повторно заявлена заява про відвід слідчому судді, ввиду очевидності, повторна заява з аналогічних підстав містить ознаки зловживання права, заява залишається без розгляду. Будь ласка, захисник, що у вас? Ну, ваша честь, керуючись частиною першою, пунктом 5 статті 75, згідно якої у випадку порушення, встановленого частиною 3 статті 35, спокійно, 35 цього кодексу порядку визначено слідчого судді, судді для розгляду справи. А стаття 35 встановлює, що в суді функціонує автоматизована система документообігу суду, що забезпечує об'єктивний та неупереджений розподіл матеріалів кримінального провадження між суддями з додержанням принципів черговості та однакової кількості проваджень для кожного судді. І далі покажемо. Тобто, ваша честь, ми ґрунтуємося на тому, що всі заяви, які подані через канцелярію, обов'язково мають пройти автоматизований розподіл. Порушення статті 35, що має місце зараз, з вашого боку, є підставою для оголошення вам відводу, те саме, але на підставі конкретно пункту 5 частини 1 статті 75. І скажіть, що в мене немає такого права. Слідчий суддя, заслухавши думку захисника, ввиду очевидності зловживання права, на місці ухвалив заяву про відвід залишити без розгляду. Суд переходить до розгляду клопотання. У мене є відвід. Я маю право. Ні, відводи розглядатися ваші не будуть. Ви до очі. Та от не судді. Інші заяви. У мене інша заява. Інші заяви. Ви що, слухати не хочете? Ми в процесі, у нас змагання, що відбувається. Винувачений, будь ласка. Суд робить вам зауваження. Так, ваша честь, я хочу відмовитись від захисника. Я маю на це повне право. Будь ласка, заявляйте відвід. Не відвід, я відмовитись. Будь ласка, заявляйте. Згідно статті 54 Кримінально-процесуального кодексу, я хочу відмовитись від свого захисника в процесі Олега Курчина. В зв'язку з тим, що ця стаття, пункт 2, а саме відмова від захисника або його заміна повинна відбуватись виключно в присутності захисника після надання можливості для конфіденційного спілкування, така відмова або заміна фіксується в протоколі процесуальних дій. В зв'язку з тим, що Олега Курчина немає, я прошу оголосити перерву для того, щоб я мав право зустрітись з захисником і виконати норму статті. Дякую. Ваша честь, оскільки стаття 54 встановлює право підозрюваного, воно не може бути жодним чином і жодною особою обмежено. Тому я вважаю, що оскільки частина 2 статті 54 встановлює порядок відмови в присутності захисника, я прошу суд оголосити перерву і забезпечити явку адвоката судове засідання для вирішення цього питання. Захисник Турс. Встановлених кримінальним процесуальним кодексом конституції права не може бути обмежено. Тому я прошу це повернути заявлене клопотання до слідчого. Думка прокурорів.
не приймаємо участь у цьому процесі, після того, звільнюся, то ми вважаємо, що і результати цієї відповіді в іншому поважні. Записано, що ви не маєте права іншого захисника запросити, якби не було захисників, так, тоді суд мав би йому надати час для забезпечення захисника. А на даний час є два захисника. Задоволеного питання про оголошення перерви в судовому засіданні відмовити, виходячи з того, що особа, від якої відмовляється підозрюваний Мосійчук, не з'явилось судове засідання, і явка її не є обов'язковою для розгляду даної категорії проваджень. Суд переходить до розгляду клопотання по суді. У мене клопотання, ще одне, почекайте. Згідно статті 54, я хочу відмовитись від своїх захисників Сівакова, Мельник і Мамалиги. Прошу поставити на обговорення дане питання і оголосити перерву для того, щоб я міг зустрітися з Мельник і Сіваковим, які є учасниками всього кримінального провадження. На обговорення ставиться повторне клопотання про оголошення перерви в судовому засіданні. Будь ласка, захисник. Адвокат Мамалига, ваша честь, оскільки незаперечно, що адвокати Сіваков і Мельник є учасниками і захисниками Ігоря Мосійчука в досудовому розслідуванні в ГПУ і є учасниками судового процесу даного, я вважаю, що частина 2 статті 54 вимагає однозначно, що ця відмова може бути розглянута лише за участю адвокатів Сівакова і мене. Ну, щодо себе я... От. А щодо відмови від мене, тобто це право мого підзахисну відмовитися від будь-якого адвоката і обирати будь-якого адвоката. Дякую. Захисник Турс. Проголошене нині право Мосійчука говорить про те, що він просить у суда зробити перерву для того, щоб йому повинно з'ясувати з його захисниками, які правові норми він має право застосовувати у його ситуації, порушуючи Конституцію України, порушуючи Кримінальний процесуальний кодекс України, не забезпечує мене належними документами, належним чином виконані, не виконує ухвалу суду, не надає відповіді, що передбачено, такі протиправні дії передбачено статтею 382 Кримінального кодексу України. І через це я вважаю, що задоволення клопотання Мосійчука є обов'язковим. І прошу. Слухання учасників процесу. Я звертаю вам суд, щоб вимова про вирішення питання, що відмова. Буду зрозуміло, що це також вимога на затягування цього судового розгляду, оскільки на даний момент представників не присутні, не відмовився. У випадку надіслання дійсно слідчих вимог до всіх коротке доповнення. Я хотів би звернути увагу, ваша честь, на те, що тут присутні процесуальні керівники, керівник в справі пан Наливайко, я офіційно під протокол заявив
про відмову від своїх захисників в кримінальній справі. Це уточнення, щоб не було посилання. Дякую. На місці ухвалив задоволені клопотання підозрюваного Мисійчука про оголошення перерви в розгляді даного клопотання відмовити з підстав аналогічних у попередньому рішенні суду. Ще є заява? Є. Будь ласка. Ваша честь. Ваша честь. Я хочу оголосити вам відвід за новою обставою. А саме, тут присутній мій захисник, колишній, від якого я відмовився, пан Мамалиха. Пункт 2 статті 54 Кримінально-процесуального кодексу говорить, що відмова від захисника або його заміна повинна відбуватись виключно в присутності захисника, він присутній, після надання можливості, я для цього просив перерву, для конфіденційного спілкування, ви мені відмовили тільки що в цьому, така відмова або заміна фіксується в протоколі, ну це зафіксовано. Ваша честь, я прошу. Оскільки заява. Це нова обставина. Ви тільки що. Захисника має явні ознаки зловживання правом. Суд вважає одразу, без опитування сторін, на місці ухвалив заяву про відвід слідчому судді залишити без розгляду. Відтак, оскільки є явні ознаки зловживання стороною захисту своїми процесуальними правами та створенням перешкод при розгляді клопотання по суті, яке тривалий час знаходиться без вирішення в Печерському районному суді міста Києва, суд переходить до розгляду клопотання по суті. Слово надається прокурорам.